пшеницю збір завершений, намолочено приблизно 19 мільйонів тонн при середній врожайності понад 40 центнерів на гектар. Зразу хотів би зазначити, оскільки пшениця – це критичний з точки зору продовольчої безпеки продукт, наше внутрішнє споживання двох типів пшениці, фуражної і продовольчої, становить близько 7,5-8 мільйонів тонн в рік. Тобто навіть цей час у нас зібрано понад два рази більше, уже зібрано, вже фактично є воно на елеваторах, на складах, ніж наша річна потреба, тому жодного загрози дефіциту немає. Ячменю намолочено 5,5 мільйонів тонн, це перш за все кормова культура, також цього більш ніж достатньо для внутрішнього споживання, яке по ячменю становить там близько 2,5-3 мільйонів тонн. Тому наше тваринництво буде забезпечено кормами. І така культура, яка зараз ще в процесі, але постійно увага українців прикута, як гречка. Так, ми фактично по гречці вже намолочено близько 60 тисяч тонн, і це всього 1/3, 35-40% від посівних площ. Що це говорить? Що ми можемо очікувати цього року виробництво гречки близько 140, навіть зараз врожайність підвищилась, можливо, навіть 150 тисяч тонн при кінцевому зберіганні, коли внутрішнє споживання, 100-110 тисяч, враховуючи, на жаль, міграцію і зменшення споживачів. Тобто ми можемо сказати, за останні десятиріччя вперше вийти з виробництвом гречки в півтора рази більше, ніж внутрішнє споживання, навіть сформувати стратегічний запас. На жаль, останні 5 років ми 30-40% в залежності від року імпортували. Крайня з точки зору врожайності, де ми зараз в процесі, це копка цукрових буряків. Уже наразі 3,5% накопано, це ще не показник щодо валу, але врожайність понад 500 центнерів на гектар, що дає нам можливість моделювати виробництво близько 1 100 000, можливо навіть 1 200 000 тонн цукру. Знову ж, коли в нас внутрішнє споживання становить приблизно 1 150 000 тонн. Ну, треба дивитися, бо є міграція, але не більше. Тобто цукром вітчизняним також повністю українці будуть забезпечені.